На скайп зв'язку маємо народного депутата України Олега Синютку. Пане Олеже, доброго вечора вам. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, ми якраз в студії обговорюємо так політичний імовірний тиск з боку президента на слідство і на ту ситуацію, яку маємо, оскільки, по-перше, сам Зеленський прийшов на брифінг у МВС, що доволі дивно виглядало з боку. Ну і крім того, були уже різного роду і різного штибу звинувачення з боку представників президентської команди щодо цієї ситуації. Як ви гадаєте, чи можемо ми прямо сказати, що президент чи його близьке оточення намагаються тиснути на суспільство, на суд, ну і на тих правоохоронців, які займаються цією справою? Більше того, мені видається, що влада сьогодні почала боятися і добровольців, і волонтерського руху, тому що це є справжній, серйозний суспільний громадський рух, який виборов багато речей, пов'язаних з незалежністю України на початку російсько-української війни. І так мені видається, що багато речей, які сьогодні відбуваються в країні, в тому числі і речі, пов'язані з пропозицією по змінах до Конституції, і, зокрема, тиск на добровольчий, на волонтерський рух, це пов'язані між собою справи, і ці справи пов'язані з зустрічю Путіна і Зеленського, яка відбулася в Парижі. Чудес і випадковостей не буває. І мені видається, що сьогодні російський президент прекрасно розуміє, що добровольці і волонтери – це та сила, яка буде стояти за Україну до кінця. І сьогодні президент Зеленський після цієї розмови, він, на превеликий жаль, дуже часто займає позицію, угодовську позицію, яка точно не відповідає до кінця українським інтересам. Те, що відбулося сьогодні на площі Конституції перед Верховною Радою, це також демонстрація того, як влада не володіє ситуацією, як влада спонукає сьогодні простих людей вдаватися до виступів, вдаватися до акцій протесту, тому що такі розгляди в Верховній Раді земельного законодавства, вони не відповідають інтересам української держави, вони не відповідають майбутньому. Пане Олеже, проти добровольців, це, на мою думку, спланована акція. Гості у нашій студії перед інтерв'ю з вами висловили таку думку, що, власне, це навіть не суд, а судилище, я цитую, воно буде використане пізніше для дискредитації добровольчого руху загалом, а також волонтерського, патріотичних сил загалом в країні. Як стосовно волонтерів-добровольців у Львові? Чи ось оці події, це судилище, воно якось відзначиться чи позначиться на добровольцях, які є у Львові? Я не зроблю комплімент, я скажу правду, що Львів – це є серце, Львів – це є такий, знаєте, потужний вплив на весь добровольчий і волонтерський рух. І той, хто хоче замкнутися на потужний волонтерський рух, той 100% замахнеться на саме на Львів і саме замахнеться на всі речі, які пов'язані з волонтерським рухом у Львові. Випадковостей немає. Я ще раз кажу, це спланована дискредитація. І сьогодні дуже важливо волонтерам, добровольцям, воїнам Збройних сил України триматися разом. Разом ми сила, ми повинні стояти один за одного, ми повинні допомагати один одному. І приклад з генералом Марченком ще раз показує, що правда є на нашій стороні.